Слава Україні, дорогі друзі і шановні сябри! Сьогодні у гостях у програми «Мова на нова» український активіст Євромайдану Варшава Роман Корбут. Добрий день, Романе. Добрий день, живе Білорусь. Живе вечно. Романе, усім відомо, звісно, що після розпочинання війни в Україні змінилося ставлення українців до білорусів. Що кажуть українці про білорусів і Білорусь тепер? В Україні зараз з'являється свідомість того, що ці всі події в Білорусі, революція, це все було дуже важливо. І що є вільні білоруси, тобто зі стягом біло-червоно-білим, і є білоруси, які знаходяться в системі, тобто в диктатурі. І коли почалися ці всі події, то дуже часто було так, що люди цього не розрізняли і через те, наприклад, атакували білоруську опозицію. Натомість ми, як активісти тут в Варшаві, з України, всілякими способами старалися інформувати людей, що є велика різниця, що є люди, які вже боролися ще з 20-го року проти системи, що були тюрми, що там людей вбивали, і що треба до цього відноситися з розумінням, а особливо ще після цього, коли утворився батальйон Каліновського і інші білоруські батальйони в Україні, коли білоруси дуже активно включилися в допомогу біженцям, взагалі в гуманітарну допомогу Україні, то я вже бачив, що вже немає вже такого настрою негативного в стосунку до вільних білорусів. Адкуль пайшлі назвы «маскалі» і «кацапы» і што яны значаць сёння? Пачнем са слова «маскаль». Яно вядомае не толькі беларускай, але і украінскай ды польскай мовам. Слова пачало ўжывацца яшчэ ў часы Рэчы Паспалітай і відавочна паходзіць ад назваў Масква, Масковія. Спачатку так называлі ў нас жаўнераў царскага войска. Пазней гэты неафіцыйны этнонім распаўсюдзіўся на больш шырокія слаі насельніцтва. Так, у слоўніку Івана Насовіча 1870 года маскаль – гэта таксама рускі майстар, цясляр, рускі гандляр, ну і ў цэлым рускі чалавек. З цягам часу апошняе значэнне стала самым пашыраным і выцесніла ўсе астатнія. І сёння мае выразнае адмоўна-канататыўнае адценне. Поруч са словам «маскаль» усё часцей беларусы ўжываюць назву «кацап» з тым самым значэннем. Гэтая мянушка прыйшла ў беларускую мову з украінскай, дзе кацапамі абразліва называюць рускіх. Ёсць некалькі папулярных этымалогій гэтага слова. Паводле першай, кацап выводзіцца ад цап, казёл па-ўкраінску. Паколькі гэтая мянушка нібыта ўзнікла падчас вайны Рэчы Паспалітай з Расіяй у 1664-1667 годах, калі ўсе рускія салдаты абавязкова насілі доўгія бароды, чым моцна адрозніваліся ад безбародых украінскіх казакоў. Яшчэ адна версія паходжання слова «кацап» прапануецца ў слоўніку Даля і звязаная з тагачаснай назвай раскольнікаў Тульскай і Курскай губерніяў, якія адкалоліся ад рускай праваслаўнай царквы. Пазней у 18 стагоддзі гэтае слова нібыта распаўсюдзілася і ва ўкраінскай мове. Найбольш навукова абгрунтаванай выглядае версія, згодна з якой кацап паходзіць ад тюркскага і глыбей арабскага «касап», якое абазначае мяснік, скуралуп і ў шырокім сэнсе разбойнік. Так рускіх ваяроў называлі татары-заваёўнікі, параўноўваючы іх з мяснікамі на татарскім базары. Пазней гэтае найменне перанялі украінскія казакі. Трэба ўзгадаць яшчэ два неафіцыйныя этнонімы рускіх, якія сустракаюцца апошнім часам у беларускай мове. Гэта расіякі і русакі. Абодва з іх паходзяць ад назваў Расія і рускі і таксама з'яўляюцца зніжана пагардлівымі формамі найменняў. Хіба што, можа, не такімі абразлівымі, як маскаль і кацап. А з чаго вынікала вось гэтае абвінавачванне беларусаў, што яны замала ўдзельнічаюць у нейкіх актыўных дзеяннях, мала супраціўляюцца расійскім войскам, якія праходзілі праз тэрыторыю Беларусі, так?
Які були основні обвинувачення у бок білорусів? Взагалі, деякі були обвинувачення найбільше з того, що зрозумів, то що ось українці могли зробити революцію, яка вдалася, а білорусам не вдалося цього зробити. Потім ще були звинувачення дуже неадекватні. Коли взагалі дівчина одна в коментарях мені писала, що я не знаю ні одного вільного білоруса. Я тоді був взагалі в шоці, бо я казав, я знаю дуже багатьох. І тут реально люди не до кінця поінформовані, я б сказав. Чесно, в мене в моєму регіоні, на Житомирщині, в селі, коли були ці всі революції, мені люди говорили, для чого вони там протестують? Хай буде Лукашенко, він же такий господарний. І тут, якби, розумієте, я з ними дуже сперечався тоді. Я казав, що там диктатура, що там немає свободи взагалі, і що там і економічно вже ситуація дуже погано виглядає. Це все якби пропаганда, але вони не вірили. І, чесно кажучи, дуже багато людей, власне, коли не розбираються взагалі в білоруській ситуації, чують, що з території Білорусі летять ракети, і все. І тоді вже просто йде якби емоція, що чому ви нічого не робите, з вашої території летять якби літаки, ракети, змініться. І якби люди не розуміють, що там вже система працює дуже вже так сильно, і це не так легко. Але ж білоруси змінюють, там так само ж партизани є, так само якби... Так, пускають вони там під адхон тягніки, пошкоджують рейки, пошкоджують різне обсталювання чыгуначне. Так. І так далі, якби боротьба йде, правда? А скажіть, будь ласка, в Україну неяк доходила так само білоруська пропаганда, яка показувала ось Білорусь як такий край, що квітнее, де полі засеяні, де на фермах там повно жывёлы, такой буйной, сытай, яка рыкае, што ўсё вельмі добра, і амаль гэта выглядае як краіна, якая ось так тячэ там малаком ды мёдам. Дуже, тому що навіть якщо я не помиляюся, навіть після революції Лукашенко мав дуже високий рейтинг в Україні. Тому що... Після революції 2020 року, так. Тому що я коли приїхав в Польщу і тут уже побачив реально білоруську опозицію. Людей, які не можуть приїхати взагалі в Білорусь. Для мене це була фантастика, тому що якби в Україні такого не було. І коли я побачив, що ці люди мені розповідали, як над ними знущалися, що там відбувається, я почав цікавитися реальними даними, почав розуміти, що, чесно кажучи, система Лукашенка, вона сама на себе не заробляє. Романе, беларусаў некаторы час таму дзівіла, як ва ўкраіне казалі, што Лукашенко гэта бацька. Вось некаторых беларусаў гэта весь час непакоіла, што ўсё ж украінцы усцяж называюць Лукашэнку бацькам. І з'явілася аж такая прымаўка ў адказ, што для каго Лукашенко бацька, для таго Пуцін дзядзька. Ці зразумелі ўрэшце ўкраінцы, што гэта значыць? Вось гэтую сувязь. Так, а вже ж. Ну, якби деякі українці це ще і раніше розуміли. І тут, коли я взагалі був, коли почалася революція в 20-му році, я її відразу підтримував. І ще раніше, коли був Майдан, в мене ще від того часу є біло-червоно-білий стяг. І тому що я дуже прекрасно розумію ситуацію, що якщо Білорусь проросійському, це велика загроза для України. Просто якщо ми подивимося на карту, це велика загроза навіть не тільки для України, а й для Польщі, це взагалі для всього регіону нашого. Там, Литва, Латвія, Польща, Україна – це величезна проблема. Тому що це означає, що вже російські війська ось біля нас, повністю по всьому, майже по всьому периметру, окрім цього європейського. Тому що якщо ми подивимося там Донецьк, Луганськ, Росія, потім Білорусь, а тут ще Придністров'я. Так що Україна тоді взагалі якби оточена російськими військами. І зараз українці переконалися, власне, що через те, що раніше деякі з них не підтримували цю революцію, і я з ними сперечався, то зараз вони переконалися, що все-таки така думка, як моя, була права, тому що Лукашенко зараз просто є слугою Путіна. І дійсно, для кого Лукашенко батько, для того Путін дядько. Це дуже правильно сказали. Як ви мяркуеце, Романе, што могуць рабіць нашыя народы і беларускі, і украінскі, каб ўсё ж такі не згубіць сяброўства, каб падтрымліваць добрыя адносіны? Якби вільні білоруси зараз дуже багато роблять. Саме головне це не зупинятися. Якщо хтось знаходиться в Білорусі і займається, і вони партизани, то дуже добре робіть це далі. Якщо тут зараз дивимося, як білоруські організації
підтримують біженців, як збирають гуманітарну допомогу, як білоруси воюють зараз на території України проти Російської Федерації, то якби я б сказав, що просто не зупинятися, робити далі і робити ще більше, якщо є така можливість. Якщо є бажаючі серед білорусів, які хочуть поїхати воювати, то обов'язково треба їхати і воювати. І якби тут і йдеться про те, що ми зараз, чесно кажучи, не знаємо, як будуть виглядати наші відносини, через те, що ми не знаємо, як закінчиться ця вся ситуація. Як закінчиться ситуація в Україні, чи Україна виграє повністю, чи, наприклад, утвориться якась Харківська Народна Республіка, і це буде ситуація така 50 на 50. Тоді так само невідомо, як буде ситуація, як буде виглядати в Білорусі. Чи, наприклад, Лукашенко ще матиме якусь там силу, щоб утриматися, чи, наприклад, уже система почне тріщати, і тоді вже буде можливість, власне, білоруським активістам змінювати ситуацію. А білоруси мають розуміти, що у Білорусі є ще своя війна, в тому плані, що є ще своя система, і що навіть якщо українська війна закінчується, то є дорога далі. У білорусів ще є дуже довга дорога до перемоги. Я думаю, так само, што пераход на беларускую мову расійскамоўных беларусаў таксама спрыяе наступленню агульнага дабра, перамогі дэмакратыі. І гэта таксама своеасаблівая падтрымка Украіны, таксама у сучасныя часы. А вже ж, якби, мова – це один із стовпів, який тримає народ, який тримає націю. І через те варто білорусам переходити на свою мову, варто менше слухати різних там російських експертів і там зірок. Тому що, якби хочете чи не хочете, а за допомогою їх передаються різні меседжі нам в голову. І різні ідеї, і різні думки. Чи то, наприклад, вони будуть там, навіть якщо ці люди проти війни, то вони нас будуть переконувати, що може, наприклад, санкції не сильно потрібні. Тому що це ж, ми ж обичний народ. Так що який в мене є якби посил до білорусів, плекайте свою мову, слухайте своїх експертів, які говорять до вас білоруською. І просто якби старайтеся навіть говорити цією мовою до українців чи навіть до поляків. Тому що зовсім інша реакція. Якщо білоруси говорять російською, то тоді ще українці так починають вагатися і думати, а з ким же ти, по якій ти стороні. А якщо білоруси починають говорити білоруською мовою, то тоді вже якби 99% того, що це вільний білорус, з яким ти по спільну сторону барикад. Так, мова може стати такою візитовкою для вольних білорусів. Тому, шановні білоруси, переходьте на родную мову і підтримуємо гэтым Україну. Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе вічно!